На тимчасово окупованих територіях поширюють пропаганду під назвою найстарішого видання області. Почали видавати газету «Запорозька правда». Про це головній редакторці оригінальної «Запорізької правди» Наталі Зворигіній повідомили та надіслали фото газети читачі з окупованих територій. За їхніми словами, бренд використовує журналіст Вадим Кучер, розповіла Суспільному Наталія Зворигіна. Я не знаю особисто того журналіста, і його ім'я мені нічого не говорить. У нашому корпоративному середовищі він для мене невідомий. Отримав посаду голови Запорізької обласної спілки журналістів, яка є підрозділом спілки журналістів Росії. Ця газета, вона просякнута ідеологією руського міра. Там Пуцькін наш рольовий і все таке інше. Нагадаємо, газеті «Запорізька правда» торік виповнилося 105 років. Від початку її видавали українською мовою. До повномасштабного вторгнення передплатниками були переважно жителі області. Наразі газету тимчасово опублікують у соціальних мережах, розповіла її головна редакторка Наталя Зворигіна.